Добрий вечір. Сьогодні вітаємо вас у Національному музеї у Львові. І наша виставка, яка відкрилася до 300-ліття від дня народження Григорія Сковороди, має вже певний такий формат, який ми окреслили чотирма лекціями. І реалізовуємо їх у співпраці з Львівським національним університетом імені Івана Франка. Сьогоднішня лекція – це остання лекція у цьому циклі, але, очевидно, не остання в цьому проєкті. І думаю, що вже після різдвяних свят ми зможемо запропонувати, вже зголошуються до нас лектори, які радо приходять на викладення, які ми запропонували, і зможемо так само зголосити ще додаткові лекції. Сьогодні ми вітаємо в нашому музеї кандидата філологічних наук, доцента Львівського національного університету імені Івана Франка, доцента кафедри української літератури імені академіка Возника, пана Ростислава Чобіка. Щиро дякуємо, пане Ростиславе. Мені ще зарано. Ще дякуємо і за вашу згоду прочитати лекцію, і окремо за модерування так само книжки пана Назара Кудрака, яку ми так само мали честь представляти нашому. Отож, дякуємо всім, хто до нас завітав. Виставка буде ще експонуватися до кінця січня. Як я вже казала, очевидно, що будуть додаткові лекції, а так само чекаємо ще в гостях у нас студентські театри Українського католицького університету, про що теж будемо додатково ще говорити. Передаю слово пану Ростиславу. Дуже дякую. І шановному товариству теж за те, що ви є, за те, що ви тут. Такий не надто світлий і теплий час. Я за ці зумівські роки трохи здичів, відвик від живої аудиторії. І дякую, що ви мене підтримуєте вже своєю присутністю. От. Мені судилося, мені послідним бути, як Шашкевич казав, закінчувати місяць Сковороди тут, в Національному музеї. Втім, недарма улюбленою фігурою Любомудра було кільце, змія, що кусає себе за хвіст, хоч там студенти розімкнули її, але вона все ж є символом нескінченності. І от, аби завершити цей ювілейний цикл, я мушу повернутися на його початок, до найпершої лекції, яку тут на початку грудня виголосив Назар Федорак, ініціатор цього місяця. Ото він і запрограмував оте кільце. Справа в тому, хто був, той пам'ятає, а хто не був, то скажу, що Назар піддав тоді нещадному критичному розборові відомий вірш чудового, але не завше правого Івана Малковича «Упійманий Сковорода». І в тому вірші філософ, доп'явши, цитую, царської мови, мандрує селами, носить у торбі далекі від актуальних проблем басні харківські «Я». І байдуже йому, чи байдуже від того, що від поруйнованої Запорозької Січі тягнуть рясні дими. Під час обговорення лекції, отут вже конкретніше, із залу пролунало питання про сковородинську людину, або ж людину Сковороди. Хто вона насправді така, як її розуміти і сприймати нині? І Назар якось так відрухово, замість відповідати, перевів стрілку на мене. Ось тут є Ростислав Чопик, це його територія. 30 грудня у нього лекція, приходьте і він все розкаже. Ось, три крапки. Ну, я, звичайно, подякував за анонс і рекламу, бо і направду збираюся показати, що саме від сковородинської людини зачинається і нова українська література, і нова літературоцентрична українська ідея, українська модерна ідентичність, і що вони проростають саме зі сковородинського зерна. А запитання від залу тоді виникло не випадково, бо згаданий вірш Малковича є таким собі художньо загостреним
зібранням, як сам Назар казав, стереотипів про сковороду. Йому тому зручно було долати ці стереотипи, аналізуючи цей вірш. І, відповідно, сковородинську або ж сковородянську людину. Ось, людину сковороди. Термін цей побутував у студіях Миколи Шлинкевича, Івана Мірчука, Івана Юрія Липи, Володимира Янєва. Ось, і означав людину, власне, ось у цій книжці Володимира Янєва «Нариси до історії української етнопсихології» є такий детальний огляд, як циркулювала ота сковородинська людина впродовж десь півстоліття, переважно в діаспорній контексті. І, власне, от в розумінні от цих культурологів, історіософів, етнопсихологів, сковородянська людина – це людина, що сповідує квієтизм, тобто втечу у себе, таку байдужість до зовнішнього світу, такий пасивізм, от, втечу в природу, в моральне самовдосконалення. Така собі, вони негативно переважно ставилися до цього, до цієї людини, ну, різною мірою негативізму, звичайно. Ось, така, вважали, що це така собі позиція труся, страуса, ось, який запорпує голову в пісок. Така загублена українська людина, якій не знаходиться місця в історії, бо вона сама виносить себе поза її дужки. Микола Шлемкевич бачить таку людину при смертному ложі другої української держави, тобто Гетьманщини. І каже, що сковорода при всій шляхетності й величі означає тільки кінець епохи, а не початок нової. Це я процитував Шлемкевича. От, власне, в тім, що це все не зовсім так чи зовсім не так, на згаданій першій бесіді і багато сказав Назар Федорак, дарма що відхрещувався від питання про сковородинську людину. Назар не погоджувався із тим, аби розглядати сковородинство отакою квієтистською філософією на руїнах Січі. І розвивав спостереження Валерія Шевчука про бароковий характер поетики і світогляду, загалом філософії сковороди, і з притаманним їм символізмом, міжрядковістю, підтекстовістю. Так, у сковороди немає прямих свідчень і називань власними іменами того тодішнього політичного статус-кво України, але в нього є 14-та пісня з Божественного саду, оновлена 1782 року. Я фрагмент зацитую за отою згаданою книжкою «Сковородар», автор, упорядник якої Назар Федорак. І тут є, окрім прекрасної біографії, найновіші переклади саду божественних пісень. От за нею, власне, і цитуватиму. Дуже добрі переклади. «Бачиш, що за слава нині? Глянь на буйність в тій годині. Ізраїлю, гідри, звіра, завелика в тобі міра. Треба розуміти. Нині скіпетри й булави, завтра встанеш глумне слави. Серце наскрізно, протнуто, руки й ноги в міцних путах. Як уникнуть сіті? Які паралелі ілюзії могли будити оці сковородинські рядки, коли згадати, що їх написано через кілька літ по зруйнуванню Січі, кільканадцять по ліквідації Гетьманщини? В тій атмосфері було легко відчути, який Ізраїль і яку гідру звіра поет мав на увазі, проти якої мети й міри протестував і чому розпочав. Ліпше жити у пустелі, усамітнившись у скелі, жити в пустках недоступних і не чути мов підступних». Тобто це була втеча не від світу загалом, світу білого, божого чи українського, але втеча від світу, в якому сковороді випало жити нині, у цій годині, якому він виявився ровесником. Російська імперія заснована за рік до народження сковороди в 721 році. На очах сковороди відбувалось невпинне розростання оцієї гідри звіра, відповідно згасання Гетьманщини, згортання українських соціально-культурних інституцій. Як на це все мала реагувати філософія?
Таким питанням на недавньому вебінарі 22 листопада, в день народження Сковороди за новим стилем, задався відомий філософ Тарас Лютий. Ось, власне, зараз ця книжка тоді ж презентувалася, її ще немає в книгарнях, я виписав в Темпорі. Філософія Сковорода самовладання. Я тут трошки від тексту відійшов. Ось, власне, а вебінар називався «Філософія самовладання Григорія Сковороди». Цю ідею самовладання, на думку Тараса Лютого, Любомутр підхопив у античних стоїків, кініків, загалом філософів пізньоантичної доби. Тоді під впливом завоювань Олександра Македонського, розростання його імперії, перед філософією постало питання, як бути, коли руйнується твій світ, світ твого полісу, держави, громадянином якої ти був. І от, власне, філософія реагує на це все патосом індивідуалізму. Якщо не можна реалізувати певні культурні механізми, цитую Тараса Лютого, в соціальному житті, тому що нема твоєї колишньої країни, яку імперія поглинула, розчавила, тобі лишаються ті форми солідарності, форми спільності, які виробиш ти сам і твої однодумці. Пізнаючи самих себе, залишаючись собою, не втрачаючи себе, не втрачаючи самовладання, ось він використовує цей термін. Щось аналогічне, на думку сучасного філософа, відбувалося і в середовищі однодумців, послідовників вчення Сковороди, які вирішили, як він каже, почати із себе. Назар теж про це казав багато на тій найпершій лекції, що Сковорода не селянам проповідував, їм співали лірники його псальми, він проповідував нащадкам козацької старшини, українському панству слобожанському. Він, власне, збирав однодумців, які поділяли його вчення. І йшлося тут про вироблення духового імунітету проти зазіхань імперської уніфікації, про виховання нової, внутрішньо вільної людини, ідеалом якої, власне, є горня республіка, про це теж у нього на лекції йшлося, суспільство вільних людей. У Сковороди тільки один політичний вірш, і той про свободу, де лібертати. Сковорода сакралізує свободу, називає її благом, яке дарував Бог. Дух свободи внутр нас родить дух свободи. Всі ви слухали Тараса Компаніченка, і ота знаменита різдвяна псальма «Ангели, знижайтеся». Ще один сучасний, вже, на жаль, покійний філософ Мирослав Попович називає сковородинство філософією свободи. І від цього і всю книгу своїх головних праць. Цілком слушно. Пізнати себе потрібно, аби віднайти свою сродність, а відтак, відповідно до неї, здійснити передбачений промислом Божим вибір звання, сковородинський термін, вибір звання. Тобто реалізація головного меседжу цієї філософії можлива лише у вільнім суспільстві. В суспільстві рівних можливостей, де є свобода вибору і професійного, і політичного, і, так би мовити, родинно-побутового, друга, подружжя на все життя. Сковорода застерігає не вступати в несродний зв'язок. Теж його термін, формулювання. А який сенс пізнавати себе, дбати про адекватний вибір звання, якщо твоє місце в суспільстві апріорі закріплене за тим, а чи тим станом, класом, стратом, верствою? Нині це все аксіоматична норма, заперечувати яку моветон. Однак за часів Сковороди це все було теоремою, доводити яку означало вступати в пряму колізію з головною тенденцією так званої катерининської епохи. Ця тенденція полягала у тотальному, повномасштабному закріпаченні України, закріпленні кожного зараз і назавжди визначеною соціальною нішею. І батогом, і пряником. 1783-й – закріпачення українського селянства, 1785-й – жалована грамота дворянству, що почала процес урівняння козацької старшини з російським дворянством, власне.
Як пише Валерій Шевчук, життя по-імперському регламентується. Людину ще щільніше заганяють у відведену їй станову лунку, незалежно від її природних здібностей. Пан хоч і дурень панує, а простий хоч і мудрий вважається людиною нижчого ґатунку. Народ чимдалі зубожіє, тратить традиційну систему освіти, навіть мандровані дяки приписувались до церков. Академія та й колегії поступово перетворюються на становий для духовенства і дітей духовенства навчальний заклад. Оце так вінценосна вторая наводила порядок. І, на жаль, старшинські нащадки переважно жваво відгукувались на її непристойну пропозицію. Намагаючись інтегруватися в імперські структури, здобути якнайвигідніші умови входження в імперію за Сергієм Плохієм, ось вписуванням в імперію за Тамарою Гундуровою в імперський простір. Ото, власне, спеціально для них, аби застерегти їх від цього, Сковорода у 1787 році, 2 роки акурат після жалованої грамоти дворянству, пише свою знамениту притчу «Убогий жайворонок», який судилося стати своєрідним заповітом Любомудра своїм землякам, а ще делікатним містком поміж давнім і новим українським письменством. Містком над прірвою, яку всіляко розкопувало совєтське літературознавство, але якої насправді не існує. Як пам'ятаємо, хто зі школи, хто з актуальної постановки шкільного театру «На Симонових стовпах», Уку, який, як ви почули, буде в цих пенатах виступати невдовзі. А хто просто читав? Ось, протагоніст притчі «Жайворонок» зветься Сабаш. Від сирського слова «саба» або «сава», тобто мир, спокій, тиша. Звідси і в євреїв субота Сабаш, цитую примітку Сковороди. Звідси ж і це ім'я Варсава, тобто син миру. Бар по-єврейськи син. Тобто Сабаш Варсава – це, так би мовити, Григорій Савич персоною власною. Це потверджується й орнітологічними особливостями персонажа, з яким ідентифікує себе жайворонок. Рання пташка, що будить людей від сну. Увесь світ спить, пора прокидатись. Перші слова – і суть хронологічно найраннішого твору Сковороди, пробудившись, узріли славу його, прологу вступних дверей до християнського доброчестя. Тобто вступних дверей у його вчення. Убогий жайворонок – твір передостанній, після нього хіба потоп зміїний, є такий трактат ще. Отже, саме в іпостасі жайворонка Сковорода закільцьовує свою творчість. Проповідь цього пташка – це проповідь сковородинства за визначенням. Антагоністом притчі є тетервак Фрідрік. Вибір пташка також не випадковий. По-перше, тому що тетерваки, тетеруки не відзначаються мудрістю, далекоглядністю. В погоні за кормом та в час токування втрачають пильність, кажуть, тетеря глуха, стаючи легкою здобиччю ловців. Вони ставлять курені, на галявині насипають зеренце, і коли тетерваки віддаються отій оргії, просто кидають зверху сітку. Ото, власне, від такого сценарію тетервака і застерігає жайворонок. Але тетервак не слухає. Псує. Він потрапляє до пастки світової марноти і виривається ледь живим. По-друге ж, тетервака обрано тому, що це алегорія українців. Усі ми такі, бо ж усю Малоросію Великоросія називає тетерваками, зазначає Сковорода у передмові, присвяченій Федору Диському, і заспокоює, що цього не слід соромитися, бо тетервак хоч дурний птах, але не злобливий. Втім, не той дурний, хто не знає, ще не народився той, хто все знає, а той, хто знати не хоче. Зненавидь глупоту. Що, власне, і зробить, тут пауза,
Возний Тетерваковський із Наталки Полтавки Івана Котляревського, поповнюючи заповіт убого Жайворонка, заповіт українцям самого Сковороди. Відкриття оцієї сув'язі, оцього місточка між Тетерваком і Тетерваковським, між Сковородою і Котляревським, настільки захопило одразу ж українських учених, що почало циркулювати в науковому процесі початку ХХ століття. 1904 року в журналі «Київська старіна» з'являється надзвичайно цікава евристична стаття Олександра Русова «Какова роль возного в Наталки Полтавки». Поштовхом до її написання послужило недавнє 1903 року відкриття пам'ятника Котляревському в Полтаві, де зібрався тоді цвіт інтелігенції, а точніше, одна з горельєфних ілюстрацій, такий скріншот, так би мовити, кадр із його творів, там постамент обрамлений ось такими ілюстраціями, де возний женихається до Наталки під вишнею, під черешнею. Ось. І Русова страшенно ось денервував оцей скріншот. Він пише, що тут возного зображено як потвору і сатира похилого віку з лисиною на всю голову і потворними складками старечого обличчя, хтивого селадона, поспраглого зірвати квітку з невинності наївної свіженької мужички для того, щоб обернути її відтак на свою кухарку, а чи кинути як стару ганчірку. Ось, власне, ах, люблю я дівицю, аки волк младую ягницю, як він співає. Таким його показав скульптор Позен, бо таким його бачать актори малоросійських театральних труп, аби цим від початку і до кінця типом негативним відтінити всю чарівність незіпсованості пейзанів. Коли справа доходить до акту самозречення возного від земного щастя задля вищих благ, вже всі дивляться на нього, мов на якогось полішинеля, і незважаючи на те, що його благородний вчинок мав би викликати інше ставлення, продовжують хихотіти. Це хихотіння зливається зі сміхом від радості, що все завершилось благополучно, і Петро не пішов кудись поневірятися чи погибати, і Наталка не утопилась. Але чи таким бачив возного сам Котляревський? Русов пропонує абстрагуватись від того хихотіння і звернути увагу на доленосний монолог та вчинок возного, який забезпечив геппі-енд усій п'єсі. «Розмишляв я предовольно і нашов, що великодушний поступок всякої страсті в нас пересиливають. Я возний і признаюсь, що от рождення моєго розположен к добрим ділам, но за недосужностію по должності і за другими клопотами доселі ні одного не зділав». Тобто, пише Русов, досі він йшов шляхом вентер, ятір, сіті світової марноти. Власне, як не вгадав там Малкович, що сам Сковорода потрапляє в сіті. Ось, шляхом сріблолюбців, солодколюбців, честолюбців, ігноруючи шлях миру, життя у сродності. Переспівуючи в своїй арії знамениту сковородинську псальму «Всякому городу нрав і права», пам'ятаєте, там є в Наталці, він ідентифікував себе із описаним там грішним світом. Усі так, і я так. І не дочув епіфори в кожній строфі про неформат кришталевої совісті і розуму в тому світі. А мені одна тільки в світі дума, як би не вмерти мені без ума. А тепер дочуває і навертає на шлях миру. Про два згадані щойно шляхи йдеться в сковородинському демоноборчому диптиху «Брань архістратига Михаїла з Сосатаною» і «Пря бісу з Варсавою». Власне, звідси висновується інтерпретація Русова. Притчі «Убогий жайворонок» дослідник ще не читав, бо тільки віднедавна, від 894 року, коли Дмитро Багалій видав повне зібрання творів Сковороди, Сковороду взагалі почали читати і помічати оце все. Так от,
Він не читав, але взяв правильний слід і закликав наступників ґрунтовно переглянути твори Котляревського в сенсі встановлення спадкоємності української літератури 18-19 століття. Заклик Русова почув Сергій Єфремов, і у передмові до видання творів Котляревського 909 року, власне, от саме він першим висловив припущення, що прізвище Возного Тетерваковський може бути взято у того ж таки Сковороди. Ось, і, зокрема, ну, спричі «Убогий жайворонок». У 20-ті роки Михайло Грушевський вже як аксіому твердить, що Іван Котляревський дивився на світ оком сковородинця. З ним погоджується харківський літературознавець Микола Пливако, і все. Як відомо усіх, і Єфремова, і Грушевського, і Пливака було розстріляно. Ось, ще Русов, здається, встиг померти власною смертю. А з ними задушено в зароді оцей перспективний, бо правильний, напрям досліджень спадкоємності між давнім і новим українським письменством. Чи точніше, між давньою і новою частинами української духової традиції. Аж із настанням незалежності оті перші спроби підхопив і розвинув світлої пам'яті харків'янин Леонід Ушкалу. У книгах «Сковорода» та інші есеї про українське бароко, ось одна з них, дуже ґрунтовні студії, в одному з яких барокові джерела нового українського письменства називає Наталку Полтавку варіацією на тему убого жайворонка Сковороди і наголошує, що глибинний, сказати, анагогічний сенс твору можна збагнути лише в контексті ідеї Григорія Сковороди. І не лише щодо Тетерваковського. Згадаймо кульмінацію п'єси. Петро демонструє готовність віддати коханій усе зароблене, аби Возний не дорікав їй убожеством. Наталка: «Мамо, кого ми теряємо?» Терпелиха: «Розчулюється, виборний розчулюється, а такого чоловіка, як Петро, я зроду не бачив». І врешті Возного, який приймає оте сковородинське рішення, власне, під впливом оцього розчулення. Герої, тобто, діють відповідно до золотого правила християнського трибу життя. Чого собі не хочеш, іншому не бажай. Колись було погане питання на практичних у мене з літератури, як Наталка бореться за своє щастя. Я казав, доки вона бореться, доти вона його не має. Доти Возний каже, посаджу тебе у вежу і все, і Терпелиха проти. А от коли вона перестає боротися, коли вони йдуть назустріч одне одному, от тоді витворюється оце суспільство земляків, добрих полтавців, які сповідують християнський трип життя. І ось це правило, власне, цей апостольський закон Сковорода вважає головною підставою справжнього щастя. Трактат «Розмова п'яти подорожніх про істинне щастя в житті». І далеко не тільки він, цей трактат. Вся філософія Сковороди просякнута отим евдемонізмом. Неспроста її ще називають філософією щастя. С-частя. С-частіє, коли людина перебуває з частю Бога в собі. Тобто живе у своїй сродності, на своїй території, не посягаючи на не свою. Коли хочеш бути щасливим, то на Бога полагайся, перенось все терпеливо і на бідних оглядайся. Коли ж гуляєш, то щоб не на зло другим. Рецепт щастя у фінальному хорі добрих полтавців. Ось. І висновок п'єси, власне, бо все після цього завіса. Ось. П'єси складеної із таких взірцевих, класичних, це український класицизм, фактично, але не той язичницький, імперський, а християнський, сковородинський. Образи матриці української дівчини, українського парубка, української матері, ось української моделі полагодження конфліктної ситуації, золотого правила українського трибу життя, українського ідеалу і менталітету, який прагне жити у сродності. Відчуття присутності сковороди і сковородинства є у творчості чи не всіх представників дошевченківського ембріонального, я його називаю, періоду нового українського письменства. І харківських романтиків, і Квітки, і Основ'яненка. Це так само себе, бо в мене є стаття «Квітка» і Основ'яненко. Це два різні люди.
і Гоголя, і Шевченка. Реченець регламенту не дає мені змоги показати це у повні, але двох останніх, бодай коротко, оминути не можу, а належно замкнути кільце. Уже згаданий Микола Шлемкевич, окрім людини сковородинської, говорить про людину гоголівську і шевченківську. Перша – це та, що прийняла імперію з усіма відповідними наслідками, а друга – та, що кинула їй виклик. Сковородинство – це вже від мене, а не Шлемкевича – індикатор, який пояснює, що робилося в українській душі між Гоголем і Шевченком, ось за Юрієм Луцьким, між тим, хто під кінець життя зрікся своєї сродності, і тим, хто почався від непереборної потреби її реалізувати. Це анонсує наступний фрагмент. Як пам'ятаємо, пізній Гоголь написав завіщання, у якому зрікся себе, відмовившись від усього, чим жив і що написав. Едита Бояновська, раджу теж її книжку про Гоголя, називає це боротьбою з власним талантом, що завершилась його крахом, позаяк не міг написати мімо себе, як він сам казав. Замість очікуваного всіма архітвору, в якому мала явитися вся Росія, Гоголь видає вірнопіддансько-царефільські вибрані міста із переписки з друзями, в яких, власне, оголошує про це самозречення, а невдовзі учиняє самогубство фізичне, відмовляється від ліків, їжі, макабрична летаргія, страшний суд за життя. Цю летаргію прийняли за смерть. Цитую його лікаря Тарасенкова. «Передо мною був чоловік, як би ізнурений до крайності чахоткою или доведений каким-то продовжительним істощенням до необыкновенного ізніможення. Все тело его до чрезвычайности похудело. Глаза сделались тусклые и впали, лицо совершенно осунулось, щеки ввалились, голос ослаб, язык трудно шевелился от сухости во рту, выражение лица стало неопределенное, необъяснимое. Мне он показался мертвецом с первого взгляда». Існують різні пояснення того, що сталося з Гоголем. Та найточнішим у нашому випадку буде таке. Коли ж відібрати в душі сродну дію, то це для неї смертельна мука. Сумує, метається, як бджола зачинена у світлиці, а світлий сонячний промінь кличе її на світлоносні луки. Ця мука позбавляє душу здоров'я, розумій миру, відбирає радість і доводить до слабости. Хворому всяка їжа гірка, послуга противна, а постіль тверда, жити не може і померти не хоче. Ось таке, як у Гоголя. Стан людини, котра не реалізує свій сродний потенціал, котра є виконавцем чужої волі, а не творцем власної долі. Сковорода бачить картиною зображеного біса, якого називають смуток, туга, печаль. Від творця веселіє серця, стан творчої радості, нетрудна сродна праця, солодша замет. А від лукавого – стан важкої повинності, нещасливої людської душі. Трагедія Гоголя, котрий підписав з імперією свій фатальний диявольський контракт, неймовірно яскраве унаочнення отієї сковородинської застороги. Прикметно, що зрікаючись свого таланту і свого українства в ті останні роки, він іде слідами сковородинських ідей, тільки от у зворотному напрямі. Вибрані місця, мов сковородинство на виворіт, з точністю до навпаки. Видимо, його ознаки присутні. Але тільки для того, аби замаскувати невидиме антисковородинство. Аби ввести в оману і себе, і свого умного читателя. У нарисах історії філософії на Україні Дмитро Чижевський на підставі вибраних міст та авторської сповіді пише про імовірне сковородинство Гоголя. І Юрій Луцький у знаковій монографії «Між Гоголем і Шевченком» називає «Вибрані місця» книжкою, що дуже нагадує сковороду. І справді, дуже нагадує. Гоголя повсякчас приймає, аби кожен перебував на своєму місці і якнайкраще займався своєю працею, бо лише за такої умови можлива гармонія цілості. Таке враження, що перед тим, як писати, він начитався сковороди.
Однак чомусь оцю нібито сковородинську засаду супроводить модальність аж ніяк не сковородинська. Знаходячись на посаді, цитую, призначення людини служити, повинен, треба, потрібно. Ключові слова, які визначає модальність, наскрізь примусова, принуждення к міру, принуждення до всього. Сковорода не любить таких означень. Єдине, що справді потрібно, це на самому початку життєвого шляху не розминутися з Богом, адекватно пізнавши сродність, і тоді кожна інша менша потрібність буде неважкою. Відпаде потреба закликати до служби її, до обов'язку перед нею. Хіба треба змушувати людину до творчості, сродної праці, яка солодша за мед? Когнітивний дисонанс виникає через те, що должність на одному з рангів щаблів імперської ієрархії Гоголь урівнює з місцем на мапі Божого промислу. Він закликає, щоб кожен змусив себе відповідати суспільній ніші, яку займає. Перейнявся обов'язком виправдати священне в лапках призначення російської імперської машини, яку сам Бог строїв незрімо руками государі. Він і чути не хоче, щоб у цей вищий в лапках задум вкралась якась помилка, щоб ідеальний план імперської ієрархії міг вадити, а не поспішествувати її реальному статус-кво. Він апелює до почуття обов'язку представників очільних суспільних станів. Дворяни мають вести перед у політиці, тому що вони уже от рождення отримали благородство. Руський поміщик повинен керувати кріпаками із тієї по той простій причині, як один казав, що ти вже є поміщик, що ти родився поміщиком, що взищит з тебе Бог, якщо б ти проміняв це звання на другое, тому що всякий должен служити Богу на своєму місці, а не на чужому. Так, але ж за сковородою, як вже мовилось вище, оте справді своє місце слід віднайти, впізнати, аби відтак здійснити вибір звання. Який сенс це робити, коли твою долю, власне, я вже казав, прописано в тій чи тій суспільній ніші і заклято тебе на віки? Якщо це може посіяти сумнів у вищій доцільності імперської ієрархійної структури, яку руками царів побудував сам Бог. Шевченко, який назвав тих царів проклятими, лукавими, аспидами, неситими, і показав, що ота структура не від Бога, а від лукавого, який керує нею в спосіб генерального мордобиття у сні, пам'ятаєте? Так от, Шевченко не зрадив власної сродності, а цілком навпаки. Відколи себе пам'ятав, ішов до неї, боровся за право на неї. Ви чудово всі знаєте, про що я кажу. На початку було не слово, тільки, перепрошую, бо мені, як Гоголю, в останні дні постійно сохне в роті. Зараз. Я здичів, я казав, що я відвик від живих лекцій. Ось. Це я вже скоро закінчую. На початку було не слово, на початку було малярство. Тарас не готував себе у поети. Він хотів стати художником. Головні перипетії дитинства, отроцтва, юності. Дяки, п'яні дяки, Ширяєв, Брюлов, зумовлені цим. Слово прийшло супутньо, як надривний голос людського серця, що прагне жити у сродності, як схвильовані подорожні нотатки прочанина, що простує в обітовану землю, і божеволіє з розпачу, що немає на це права. Відколи себе пам'ятав, не сумнівався, що малярство – його покликання, але хтось інший, зробивши його кріпаком, вважав інакше. І призначив непомірну ціну за те, що немає ціни, бо дається від Бога. Штучна імперська конструкція з її рукотворно-свавільною ієрархією суспільних станів, чинів, звань, абсолютно невідповідною виявилася структурі Божого світу, мапі вишнього промислу. Він стає індикатором на вияв тої невідповідності. Коли Енельгард підняв ставки і навчання в омріяній академії художеств опинилось під великим знаком питання, Тараса охопив такий розпач, що він захворів. Вбити пана, накласти руки на себе, піднялася температура, почалась гарячка, відчував, що божеволіє, власне, отой
свій власний стан виписав у баладі «Причинна». Щось писав і раніше, як оповідали, як опосідали злидні, то й пачкаю папірець. Але те все відбраковував, бо то був дошевченківський, ще не його рівень. А «Причинна» лишилась уперше, як хронологічно найбільш ранній твір. З нею починаються всі кобзарі, за винятком першого, який «Думи мої» починають. З неї, тому що з неї вийшов на свою вже шевченківську творчу орбіту. Ось, і ось, власне, тут я буду завершувати, пропускаючи дуже багато. Цілком на завершення я ще трошки скажу, що про те, що писав в анонсі цієї бесіди, знов кільце, так? Від Сковородинського «Ключ до всього пізнає себе» до Шевченківського «Все розберіть та й спитайте, то йді себе». Що ми, тобто від себепізнання індивідуального до самоусвідомлення себе на рівні нації, від Сковороди до Шевченка. Такий шлях формування української модерної ідентичності. Це визнає навіть наш споконвічно актуальний ворог. 200-ліття Шевченка він відзначив окупацію Криму і Донбасу, 300-ліття Сковороди повномасштабним вторгненням в Україну. Однак, як я вже два рази завершував свої виступи, ані за 200-ти Шевченка, ані за 300-ти Сковороду йому не вдалося і не вдасться, як не вдасться зламати націю із таким ментальним хребтом. Дякую за увагу. Дякую за вашу увагу, дуже щиро. Якщо є питання, я радо відповім. Прошу. Збиралися стати літератором. Дуже цікаво читаєте. Я давно не чула цікаву. Справді? Я хотів би говорити, це не читаючи, але я здичів, як казав. Дякую за надзвичайно цікаву доповідь і погляд. Просто мене, я не фахівець історії української літератури, я займаюся зовсім іншими літературами, іспанською конкретно, і зараз готую новий текст і там читаю про такі явища, які ми за мене давно забули, поняття таке modernity, coloniality and decolonization, це три моменти. І знаєте, як завжди перебуваєш в певному колі. Тут текст про Сковороди, про Сковороду. Можливо, все вже давно вже сказали дослідники Сковороди. А от це сковородянська людина, про яку ви кажете. Це людина модерності, розуміння того терміну модерності, визнаний, ну, відомих постмодерністів. Я зрозумів питання. Так, так. Надзвичайно вдячний за це питання, так. Власне, я ж спростовував Шлемкевича, який казав, що це людина позавчорашності і людина епохи, що відійшла. А я намагаюся доводити, що це, власне, людина майбутнього. Бо те, що хотів Сковорода, і те, що мали на увазі і Шевченко, і братчики, і всі оті сковородинські люди перших десятиліть 19 століття, чи діждемося Вашингтона з новим праведним законом, вони закроювали оте майбутнє, яке ми зараз починаємо втілювати. Вони мали на увазі вільне суспільство. Ось, вони не мали на увазі, як там Шевченка спотворювало совєтське літературознавство, що він революцію 17-го року там пророкував. Він мав на увазі Майдан і оцю війну, потече в синє море. Кров ворожа. Оцю кров, от зараз він мав на увазі, коли Україна виборюватиме вільне суспільство українське, і демократичне, і незалежне. І як я доводжу, Сковорода попередник Шевченка, моя книжка називатиметься «Від Сковороди до Шевченка», то він, вочевидь, і задав теж ідеал вільної людини і вільного суспільства. Ось, і тут дуже багато можна говорити. Ось, це взагалі зараз те, що відбувається, от воно десь от перевисає його невирішеність
отуди, на 200 років тому, на зламі 18-19 століть, коли в Європі в цей час починались процеси після Французької революції, і от це процес був поступовий, от поступового витворення такого суспільства, яке зараз вважається цивілізованим. Ось. А у нас теж це все йшло в тому контексті, але оце зґвалтування в 17-му році все це перервало, і ми зараз продовжуємо те, що тоді не реалізували. Так само і Путін хоче продовжити те, що тоді робив Микола І, і, власне, навернути туди, ось, і повернути навспак історію. І подається своєю російською тож самістю, хоч насправді це ідентичністю. Цю ідентичність Європа пережила 200 років тому. От, і це є просто звичайне гальмування ось в часі, а не якісь там їх національні особливості. Ось я трохи хаотично. Тобто Сковорода якраз модерна людина. Богдана Семенівна навіть буде мати лекцію про Сковороду і модернізм. Навіть інсайдерська інформація. Бо справді і модерністи, от власне задля свободи творчості, задля от права на творчість, ось сягали до Сковороди, а не чуй Левицький казав, що оце батько модерністів Сковорода. Ну, він його за це критикував. Так. Ось. Але я задовго відповідаю, напевне. Чи є? Прошу. Мене цікавить питання трошки інакше. Мова. Так. Бо мова Сковороди звучить мені не зовсім по-українськи. От прошу мені то пояснити. Ага. Чи вона побутувала взагалі в народі, от така мова, як писав Сковорода? Дуже дякую. Це теж говорив Назар на першій лекції багато. Але він, я скажу те, чого він не казав. Ця книжна мова «Лінгва мікста», вона справді ближча до російської, ніж до української. Назар якраз розповідав, що це була мова панства того Слобожанського і Гетьманського. Ну, вони хотіли, ну, це за інерцією, як до церкви, як казав Назар, не ходиш у повсякденному одязі, вони хотіли якоїсь спеціальної наукової мови. Ось, і, але мене дуже раджу вам, є стаття Павла Житецького про те, що навіть отакий варіант отої словенської, як її називали, мови, вже був дисидентським у часи Сковороди, коли виганяв владика Самуїл Миславський, головний русифікатор Української церкви, із Києво-Могилянської академії, от, власне, викладачів за те, що вони от тією сковородинською мовою спілкувалися. Він молодих посилав у Росію переймати мову Ломоносова за тими всіма правилами російської літературної мови, а старші вже не могли перевчитися, і цього вже навіть вистачало, такої мови, щоб бути підданим репресіям. Ось. Звичайно, що народ так не говорив, і дуже швидко, як пише той же Єфремов, от ця спрямованість на себе, пізнання себе, оце загальне гасло неминуче мусило привести до того, що Котляревський, сковородинець, почав вживати народну мову. Раз треба бути вірним собі, то Сковорода запрограмував такий рух до самих себе в національному сенсі також. Ось, тобто попереду йшов оцей ідеал, ну він в традиціях свого століття вживав тієї книжної мови. Але позаяк він найяскравіше сформулював от це гасло «Пізнай себе» і відповідно пішов процес, то вже наступне покоління сковородинців перейшло на українську розмовну мову і все пішло вже далі до Шевченка. Так? Отже, я так. Чи не так? Так. Так, і хто ще? Чи, прошу. У мене таке запитання, власне, чи сприйняв би Сковорода сам, ну це, звісно, таке гіпотетичне, таку націоналізацію його, яка зараз відбувається, от, власне, цього року, на оцих там, зібраннях, що, власне, його настільки векторно спрямовують, власне, в українськість. На українськість спрямовують Сковороду. Так, так, так. Тобто, бо це з одного боку, начебто був Радянський Союз, та який це також певним чином вони експлуатували цю тему НАТО в свої якісь. Зараз відбувається такий зміна вектору. Так, так. Наскільки це, ну тобто,
Сковорода неймовірно живий чоловік, і якби він зараз жив, безумовно сприйняв би. І от як я знаю, може цей приклад, от як Юрій Винничук переклав Гоголя «Вечорниці» на хуторі біля Диканьки. Вечорниці це ж, а не вечори. І хтось, чи він сам, чи хтось сказав, оце Гоголь, якби жив у кращі часи, він писав би отакою мовою. От він намагався, це була вимушена, звичайно ж, використання отієї мови, лінгва мікста, а загалом геополітично, геопоетично Сковорода був неймовірним українським націоналістом. Він відчував всегдашнє отвращення к краю сьому, тобто до Московщини. Він не ходив далі, ніж жили українці. Бо він ходив туди, де його чекали. Там, де він ходив, якби, я вже це казав, правильно кордони розкреслювалися, то отам слідами Сковороди благословенними мали би стояти прикордонні стовпи, а не там, де їх ленінський олівець розкреслив там адміністративно чи танки теперішні. Ось це він міг спілкуватися тільки з українцями, і бо він впізнавав той власне менталітет і сродну душу. Він тільки щось трошки нюанс, не той, як в музиці, він ж музикант. Тільки фальш якась, він вже звідти тікав і не міг паскудити свою душу цим. Він вважав взагалі нормальними людьми тільки українців і німців. От. А щодо цих, про кого йшла щойно мова, страшенно, він не міг там бути. Він тікав з Петербурга, з Москви, довше б трошки побув і вже хворів просто. Ось, тобто такий біологічний націоналізм. А ця мова просто була така, от, ну, тоді, ну, інерція тої книжної мови. Так, так, звичайно. Ось. Чи така розкіш відповідати на запитання? Чи вже все? Ось. Ще раз буду дякувати тобі. Що ж. Дякую вам. Дуже дякую. Так. Приходьте ще. Ну, що ж, мені казали, що тут холодно, і не можна перебирати рекламу. Лютий ось. Ще немає опору.